Місцева жителька Галина щодня тролейбусом їздить на роботу. Говорить, важливо, щоб транспорт був в усіх районах міста. Це дуже добре, що будуть вони ходити. І мені подобається, я їздила на них. Подобається, що там кондиціонер, світла немає, а вони їдуть. Нормально. Микола живе у Корабельному районі. Каже, добиратися додому складно. Тролейбус – такий транспорт, скажімо, демократичний. Ну, якщо будуть ходити тролейбуси, то я тільки за двома руками і ногами чим угодно. Звісно, буде добре, тому що зараз добиратись, ну, особливо, скажімо так, пенсіонерам. У тролейбусах з автономним ходом працюють кондиціонери, говорить водій Дмитро Китиця. За його словами, тролейбуси курсують містом з 5:30 до 23:00. Заряджатися він може від звичайної мережі, тобто ми поставили струмоприймачі і тролейбус почав заряджати акумулятори. Це дуже допомагає, коли в місті виключають світло. Раніше тролейбуси не могли добиратись в деякі частини міста, а зараз з цим все легко. Станом на 2 серпня 5 тролейбусів з автономним ходом рухаються проспектом Центральним та Миру. До мікрорайонів Північний, Ліски та Намив, розповідає заступник директора Миколаїв Електротрансу Микола Копійка. Підготували їх, адаптували до контактної мережі, прийшли стажування наші водії. В часи відключення світла ці тролейбуси дуже нам допомагають, так як вони перевозять населення на заступних ділянках міста нашого Миколаєва. За словами Миколи Копійки, у вересні 2024 року підприємство отримає ще 10 тролейбусів, які у жовтні почнуть курсувати до Корабельного району. На одному заряді тролейбус може проїхати до 20 кілометрів, говорить чоловік. Готуємо зараз і персонал, готуємо зараз і ділянку, де будуть вони розташовані, там, де вони будуть підзаряджатися для того, ну, для курсування в ту частину міста Миколаєва. У нас є дизельні генератори, які плануються там також на той ділянці розміщені для повністю забезпечення заряджання цих тролейбусів. Вартість одного тролейбусу з автономним ходом становить майже 400 тисяч євро, розповідає Микола Копійка. За його словами, до кінця травня 2025 року Миколаїв Електротранс отримає ще 26 тролейбусів. Юлія Голокос, Роман Волинський, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.